Сьогодні Олімпік не найбільший подразнювач для київського Динамо. Команда зібрана фактично з нуля, і це не може не позначатися на діях підопічних Владислава Бурлака. Тим не менше, досить непоганих футболістів вдалося підписати. Ох, зараз третій момент, який стає результативним у цьому поєдинку. 3-0 на 49-й хвилині стає рахунок у зустрічі. Володимира Брашка обіймають партнери по команді. Дуже важливо було саме Володимирові Брашку відзначитися. Якось не розібралися ні захисники, ні голкіпер. Ну, до Червінського менше претензій. В цій ситуації, ось чим займалися центрбеки команди, це, звичайно, ще питання відкрите. Забиває Брашко на 49-й хвилині гри, повертається, так, по-справжньому повертається в великий футбол, на незвичній для себе позиції.